Покупці мають право вимагати банкноти належної якості. Українці часто зіштовхуються з проблемою, коли нарешті в супермаркеті отримують понівечені кошти. Такі незручності викликають у відвідувачів неприємні враження. Ми вирішили запитати у прилучан, чи є для них це проблемою. Не принципово взагалі, але хочеться, щоб вони банк слідкував за таким. І, ну, але, знаєте, як місто більш можливості дає, в селі менш можливості є, але є можливість, якщо гарні вчинки, то гарні поступки будуть, гарні люди будуть. Так що я не думаю, що це так принципово, але вони поступово витіснять. Головне, щоб банк слідкував за такими, не впускав їх. Я розплачуюсь електронним варіантом. І, звичайно, їх треба міняти. Міняти вчасно, причому. Бо далі ти ними користуєшся, або можна віднести у банк і замінити. Не наштовхувалась на це, не дають такі купюри мені. Я думаю, це не проблемка, можна здати її в банк. Проте вже з 1 вересня в Україні почали діяти нові правила видачі готівки на касах супермаркетів. Про це йдеться в повідомленні Національного банку. Тепер покупці можуть відмовитися від отримання банкнот та монет, якщо вони в поганому стані. А касирам заборонено видавати такі гроші у межах послуги «Готівка на касі». Гроші, які надаються покупцям, повинні бути придатними для обігу та не викликати сумнівів щодо їх справжності чи платіжності. Натомість пошкоджені банкноти мають вилучатися з обігу та передаватися банкам разом із іншою виручкою. Водночас касир не може відмовити в обміні грошей. Якщо ж працівник супермаркета порушує ці правила, то покупець може подати на нього скаргу. Якщо ж у вас є декілька понівечених банкнот, ви можете з легкістю обміняти їх у будь-якому банку. Головне – зберегти 55% її цілісності. Телеканал «Прилуки» перевірив, наскільки доступна ця послуга у банках міста. Декілька хвилин і купюри замінені. Для обміну банкнот, які вийшли з обігу або ж пошкоджені, потрібно просто звернутися до банківського працівника.